миколаївські студенти організували інтерактивний флешмоб «Так буде українською». Усі учасники мали викласти власні світлини, де у руках тримали плакат з правильною вимовою чи наголосом. Потім розповсюджували у соцмережах з відповідним хештегом. За 4 дні вже взяли участь понад 200 осіб. Юлія Романів навчається на 4-му курсі. Здобувати вищу освіту приїхала до Миколаєва з Рівненщини. Мріє викладати у школі. Дівчина одна з перших зголосилася на участь у флешмобі «Так буде українською». Я фотографувалась у 12-й школі міста Миколаєва і обрала слово «головний біль». Тому що мало хто знає, що головний біль – це лексема чоловічого роду в українській мові. Також до нас приєдналось багато шкіл Миколаєва та Миколаївської області, і це круто. Підтримали Юлію однокурсники. Вони фотографувалися не тільки в університеті, а й на вулиці. У такий спосіб привертали увагу до вивчення української мови. Я вважаю, що українська мова – це не лише модно зараз, але це дуже актуально. Та я вважаю, що це правильно, тому що ми живемо в Україні, тому повинні спілкуватися українською. Відтак, новинні стрічки популярних соцмереж Facebook та Instagram замайоріли фото із цікавими випадками наголошення, правопису та вживання популярних українських лексем та зворотів. У нас є фотографії у трамваях з людьми, де ми розказуємо, як правильно говорити слово «компостувати», а не «компостирувати». У нас є фото за фортепіано. І у нас також є фото на вулицях міста, навіть з літніми людьми, з маленькими дітьми. Інтерактивний флешмоб «Так буде українською» ініціювали студенти та викладачі кафедри прикладна лінгвістика Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. До акції вже приєдналися з інших вишів не тільки Миколаєва, а й Харкова та Львову. Є й учасники з Польщі. Журналісти, громадські діячі та волонтери на світлинах показали знання рідної мови. Дуже раді, що студенти підтримали цю ідею і з великим задоволенням долучилися, приєдналися, підтримали, виказали свої бачення цього. Дуже від того приємно. Люди цікавилися, навіщо, з якою метою, відписувалися в коментарях. То думаю, що мета досягнута. Нині флешмоб «Так буде українською» триває. Підсумують кількість учасників за тиждень. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.